Завтра состоится судебное заседание по делу о госизмене Януковича. Но, как уверен нардеп Сергей Каплин, отвечать перед законом должен не только он, но и его последователи. По словам нардепа, имущество, конфискованное в Межигорье 3 года назад, до сих пор никто в глаза не видел. Остается загадкой, кто присвоил джипы, деньги и коллекционное оружие. Однако Сергей Каплин уверен, в повторном грабеже украинцев замешан лидер радикальной партии Олег Ляшко. Каплин подал заявление о расследовании факта мародерства в Генпрокуратуру и НАБУ. Вся країна побачила нові декларації політиків. Безліч джипів, зокрема броньованих, святі мощі і зброю, яка в одиничних, унікальних варіантах є на руках у надзвичайно багатих людей. Звідки все це добро? Відповідь на це запитання дає відео, опубліковане Ляшком раніше, а пізніше видалене, якому чітко зазначено, що Олег Ляшко разом із своєю так званою фракцією займалися мародерством, здирництвом і рейдерством. Ми вимагаємо притягти до кримінальної відповідальності Ляшка і всю його нечистиву зграю.